Усі елементи дитячого містечка для пагорбу слави привозять з Луцька. Наразі частина з них на складі тресту зеленого господарства. Найближчими днями довезуть решту і комунальники візьмуться до встановлення. Увесь проект коштує 60 тисяч гривень. Його повністю профінансував один із банків-партнерів міськради. Туди входить два великих ігрових комплекси. Один для старших діточок, один для маленьких. Чотири гойдалки, пісочниця, ігровий автомобіль. І чотири лавочки. Дитяче містечко виросте на пагорбі слави неподалік головної алеї і за метрів 50 від дороги. Тут відбулася зустріч міського голови з мамочками, яку вони попросили голову прийти на зустріч. І спільно вибиралися це місце. Вибиралися для того, щоб не було десь в глибині самого парку. І щоб більш-менш рівніша була місцевість. Усе робитимуть на совість, запевняє Олена Москальчук. Кожен елемент укріплять в бетоні, щоб не було нещасних випадків. Для дитячого містечка тут відвели приблизно 100 квадратних метрів землі. Комунальники обіцяють, здорові дерева не постраждають, а от сухі доведеться прибрати. На місці майбутнього дитячого містечка сьогодні граються мами з дітками просто на простирадлах. Ідею міської влади схвалюють одноголосно, особливо ті, у кого в дворі із дитиною погратись ніде. Доводиться йти в інший двір, от гуляти просто там, знайомитися з іншими дітками, але не завжди на це гарно дивляться сусіди того з того двору. Доводиться виходити просто плід, іграшки і от самотужки тут гратись. Саме дитячого майданчика ідея дуже класна. Роботи над містечком розпочнуться з дня на день. Ну а по завершенні його передадуть на баланс тресту зеленого господарства. Це буде великий дитячий майданчик. Там, де ми з мамою вибрали місце, я думаю, що до дня міста його встановимо. Уже зараз розгружають половину того майданчика, роблять його в Луцьку з спеціальної такої фанери, спеціальної, ну, тобто дуже дорогий майданчик. Щоб це було такий регіональний для всього того мікрорайону, щоб діти могли там з мамою відпочивати. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».